Попрощатися з Миколою Поляковим, ректором Дніпровського національного університету імені Гончара, прийшло багато людей – друзі, колеги, студенти. Навчався у Миколи Вікторовича і нинішній очільник обласного департаменту освіти. Каже, це велика втрата для університету, міста і всієї країни. Це не тільки втрата для міста і області, це втрата для всього українського і міжнародного співтовариства. Микола Вікторович став вчителем з великої літери для багатьох і науковців, і спеціалістів, які зараз працюють в багатьох сферах міста, області, України. Тому це величезна втрата, яку дуже важко переоцінити. Екс-директор Південмашу Юрій Алексєєв розповідає, Микола Поляков був другом його родини. Вони товаришували понад 30 років. Микола Вікторович був надзвичайно доброю людиною і гарним керівником. Це чоловік, який в своє время спас університет, після всього цього розвалу, розрухи, встановив його добре ім'я, продовжував шукати спеціаліста. Микола Поляков керував Національним університетом кілька десятиліть. Колеги кажуть, саме завдяки йому виш розвивався ударними темпами та йшов в ногу із часом. Завдяки ньому ми маємо перший корпус, завдяки оновлений перший корпус, завдяки ньому відкрилось багато нових спеціальностей, які потребує сьогоднішня Україна. Ми перейшли з цього, так би мовити, напіврадянської системи освіти вже до сучасної. Так би мовити, ми зустріли сучасність саме завдяки йому. Не приховують смуток і студенти вишу, згадують, як Микола Поляков їм допомагав і постійно підтримував. Говорять, він був дуже чуйною людиною. Вересень місяць у мене завжди асоціюється з тим, що у нас проходить у палаці студентів бал щорічний, і Микола Вікторович вручає нам нагороди. Дуже прикро, що університет втратив ректора. Він був справді великою людиною, яка завжди готова була прийти на поміч студентам. Ми от як студрада знали, що можемо звернутися до нього за допомогою. В ДНУ Микола Поляков пройшов шлях від молодшого наукового співробітника кафедри до ректора університету, яким керував останні 22 роки. За цей час він отримав чимало звань і нагород. Микола Вікторович був членом-кореспондентом НАН України, професором, повним кавалером ордена за заслуги. А 5 років тому йому присвоїли звання почесного громадянина міста. Друга людина, яка того ж дня отримала таку ж відзнаку, головний лікар обласної лікарні Мечникова Сергій Риженко. Микола Вікторович завжди відрізнявся толерантністю, великим умом, чоловічністю. І всі ці качества давали можливість йому вирішувати питання образування на всіх рівнях, починаючи від президентів і закінчуючи нашими місцевими советами. Іменно такі люди створюють історію, створюють настоящую науку і залишаються в душах дніпровців, в душах всіх українців навсегда. Телеканал «Відкритий» висловлює співчуття рідним та близьким Миколи Полякова. Олександра Філь, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».